Не без біди минули вихідні. В Олександрії згоріли пенсіонерки, а в обласному центрі отруїлись школярі. В іншому – стабільність, маршрутки так і розвалюються на ходу, а кропивничани продовжують шукати, хто ж винен, що у їхніх квартирах немає тепла. Про це детальніше говоримо сьогодні. З вами Марія Староста. Вітаю! Два життя забрала пожежа в Олександрії. Сталося це 31 січня в одному з приватних домоволодінь по вулиці Культурній. Імовірна причина займання – необережне поводження з вогнем. Наслідки трагічні – загинули дві жінки. Вогонь охопив 20 квадратних метрів кімнати. У ній була 70-річна власниця житла, яка не могла самостійно пересуватися. За нею доглядала її ровесниця, тіло якої також знайшли в іншій кімнаті. Обидві жінки частенько випивали, оселя була занедбана. Імовірним джерелом вогню могла стати свічка, адже у будинку відрізане електропостачання. Менш як за годину пожежу рятувальники ліквідували. На місце було відправлено 2 одиниці техніки та 9 чоловік особового складу. По прибуттю на місце була проведена розвідка, в результаті якої виявлено тіла 2 загиблих жінок, які були розташовані в 2 різних кімнатах. Пожежею було знищено крісло, стіл, диван та домашні речі. Семеро дітей отруїлися у 8-й школі в Кропивницькому. Дітям стало зле ще на минулому тижні, в четвер, а в п'ятницю вони вже просто не вийшли на навчання. Яке наразі у них самопочуття та чи працює їдання в школі, дізнавалася Валентина Шаповал. Минулого понеділка діти 8-ї школи вийшли на навчання. Однак уже в четвер із 450 школярів декілька мали погане самопочуття. Протягом дня 4 учнів скаржилися на болі в животі, а ще 12 зі схожими симптомами звернулися до сімейних лікарів. Зі скаргами батьки пішли до адміністрації навчального закладу. Справа в тому, що поступила жалоба від батька, від батьків. Ми одразу повідомили всі органи, які потрібно було повідомити, і вони провели всі заходи. От коли будуть результати, поки що ми не знаємо ніяких результатів. Ми знаємо саме головне, що всі діти на даний момент здорові. За словами головної лікарки дитячої міської лікарні Оксани Клюзєнко, наразі 2 хлопчики 7 і 8 років знаходяться на лікуванні в закладі. Четвер вечором діти попали з блювотою, з підвищенням температури і поносом. Дітям не давалася допомога, температури немає, діти активні, почувають себе добре. У 7 дітей виявили гостру кишкову інфекцію. Наразі в школі працівники Держпродспоживслужби проводять епідрозслідування. Дослідження наразі тривають, що готових страв, що харчових продуктів та проб води. Ті порушення, які були виявлені в закладі освіти, це на момент нашого обстеження не була представлена нам технологічна картка на варене яйце, були брудні ємності для мила, також в складському приміщенні для зберігання харчових продуктів був відсутній психрометр, не контролювалася температура та вологість повітря. Через даний випадок міський голова Андрій Райкович наказав перевірити в усіх школах харчоблоки, а також температурний режим та водопостачання. До сьогоднішнього дня мені вказали, що все хорошо, і хлібчик хороший, і масло хороше, і яйце дуже свіже було, і все було гарно. А 52 дитини поскаржилися на той чи інший ступінь недомагання. Це дзвіночок, ребята. Результати підрозслідування в школі будуть відомі вже до кінця тижня. У разі, якщо діти отруїлися в їдальні, то за це відповідатиме адміністрація навчального закладу. Валентина Шаповал, Валерій Клюєнко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Розвалюватись на ходу продовжують маршрутки у Кропивницькому. Якщо на минулому тижні у них відпадали колеса, то на цьому – кермова тяга. Фото у соцмережах виставили очевидці. Сталося це по обіді біля автостанції номер 2. Причина аварійної ситуації наразі невідома. Приватні перевізники міста або ж не відповідають на дзвінки журналістів CBN, або ж кажуть, що це не їхній транспорт. Пляшки з водою замість теплої батареї. Так уже другий тиждень гріються мешканці будинку по вулиці Маланюка, 9 у Кропивницькому. Внаслідок пориву на тепломережі у них немає тепла. На дзвінки мешканців Ніжео номер 2 ні комунальне підприємство «Теплоенергетик» не реагують. У чому проблема? Ірина Вернигура з'ясовувала.
Вот это целый день, вот это лежу под дубленкой и с бутылкой. Потому что невозможно так ходить по квартирі, уже я одіваюся, і все равно холодно. Так, 82-річна Галина Мамедова гріється вдень, а вночі вкривається ще двома ковдрами. Батареї холодні, а коштів, аби придбати електрообігрівач, немає. Відтак, температура у кімнаті вище 13 градусів не підіймається. Зараз у мене в спальні 10 градусів, у кімнаті 13. Як це жити? Уже не знаю, уже кому я не дзвонила, ніхто нічого не приймає. Розвоздушуйте. У мене воздухозборник у квартирі. Випускаю воду тоннами. Така ж ситуація і в квартирі поверхом нижче. Кропивничанка Любов Яковлева каже, без тепла взимку залишаються не вперше. Коли пориви в тепломережі, це постійно у нас. 2 тижні, буває 3 тижні, немає тепла в цих останніх кімнатах. Це дитяча кімната, тут у мене дитина повинна спати, але вона не спить, ми в сусідній кімнаті спимо разом. Щоб помитися, треба ставити батарею, нагрівати приміщення, тоді це дитині миться швидко, бо дуже зимно. Перевірити будинки, в яких немає тепла, прийшли працівники ЖЕО номер 2. Кажуть, проблему без комунального підприємства теплоенергетик вирішити не зможуть. В систему зайшов воздух. И этот воздух не дает дому циркулировать как положено. Наши слесаря, можно сказать, каждый божий день развоздушивают. Но в системе теплоснабжения открывается, пускай воздух выходит. Загнат воздух. Будем приглашать представителя теплосети, и пускай нам объясняют, что теплоснабжение полностью с воздухом. Щоб вони допомагали где-то у себе траси розвоздушувати, тому що це невиносимо. Втім, директор комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник запевняє, їхньої вини немає. Каже, проблема в самому будинку. Там у них в підвалі якась проблема, проводили якісь роботи. Ну, я так розумію, мабуть, і досі не провели. Вині КП «Теплоенергетик», відсутність теплопостачання – як то кажуть, відсутня. Це попередня. Тому що ця адреса в нас ніде не фігурує, як наш порив. Завтра до будинку знову навідуються працівники ЖЕО. Що усунуть проблему, мешканці не вірять. А тому пляшки з теплою водою викидати не поспішають. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання стартувала. Триватиме вона місяць, торік у тестуванні участь взяли понад 5 тисяч вступників області. Цього року очікують стільки ж. ЗНО з математики та української мови обов'язкові. Учасники зможуть обрати чи складати їм додаткову українську літературу. Третій предмет доведеться обирати між іноземною мовою та історією. Окрім цього, замість максимум 4, скласти тестування відтепер можна з 5 предметів. Реєстрація буде тривати до 1 березня, і з 1 до 5 можна буде внести зміни. Якщо предмет якийсь інший вибрали, українська мова – цей предмет обов'язковий для всіх, хто буде здавати ТПА у формі ЗНО, а українська мова і література – для тих, хто буде вступати до вищого навчального закладу, і там предмет профільний, як вступний треба. Є програма підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, готуються вони за старим правописом. Турнір пам'яті Олексія Скічка відбувся в Олександрії. Цього року замість любителів змагалися професійні боксери з усієї України. Зустрілися на ринзі дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. За двобоями слідкувала наша знімальна група. Турнір із боксу традиційно проводять наприкінці січня. Присвячують його пам'яті міського голови 2 скликань – чемпіону України і майстру спорту з боксу Олексію Скічку. Цьогоріч почесному громадянину міста мало б виповнитися 75. Ініціативу проведення пам'ятних турнірів 9 років тому підтримали сини Олексія Скічка – Дмитро, Юрій і Олексій. В нашій сім'ї обратились тренера і спортсмени міста Олександрії з ініціативою провести соревнования в память об отце нашем, Скичко Алексею Емельяновичу. Вот. Это были такие первые пробы. Вот. Посоветовались и решили провести первый чемпионат. Он понравился тренерам Украины. И такое как бы началось начинание. Через год еще один, и вот это уже 9-й чемпионат.
Захід проходить за підтримки Олександрійської міської ради. Щиро дякую вам, хлопці, за те, що ви підтримуєте спорт в Україні, підтримуєте спорт в нашому місті. І Олександрія славна за різними видами спорту. І очевидно, що бокс також є на високому рівні. Я щиро бажаю гарних змагань, красивих перемог. Ну і саме головне всім доброго, міцного здоров'я. Через карантинні обмеження цьогорічний формат турніру змінили. На ринзі зустрілися професійні боксери. Захід підтримала Національна ліга професійного боксу, а до Олександрії завітала її віце-президент Аліна Шатернікова. 80% учасників – це в основному боксери, які тільки дебютують. Тобто, тільки дебютують, проводять свої перші поєдинки в професіональному боксі. І для них дуже важна от атмосфера і от така енергетика, яка є в Олександрії. Енергетики дуже люблять бокс. І всегда люди, которые приходят посмотреть эти поединки, да даже родители этих ребят, участников, вот всегда мы чувствуем теплоту и хорошую энергию. Турнір включає 9 боїв. Серед учасників – спортсмени з Кропивницького, Одеси, Запоріжжя, Ніжина, Умані, Звенигорода, Коломиї, Миргорода, Мелітополя, Костянтинівки та Олександрії. Рівень підготовки суперників майже однаковий, тож перемога боксерам далася нелегко. Перші два раунди було дуже тяжко, поки влаштувався, до нього підстроївся, а потім трохи, поки почав включатися вже і, скажімо, таки топово закінчилося. Але я виборов, тому що на мене дивились мої рідні, тому я вважаю, що виступив на рівні. Всі учасники турніру отримали медалі та грошову винагороду. І наша нова переможця – Аліна Шатернікова! Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Медичне обладнання коштом міського бюджету придбали для Центру оперативно-тактичної підготовки «Цитадель» у Кропивницькому. На нього витратили майже 12 тисяч гривень. На манекенах військові медики та діти віком від 6 до 18 років вчаться надавати першу долікарську допомогу. А саме розглядають різні ситуації при пораненнях та кровотечі. Вже провели 5 занять. Керівник центру Олег Ковальчук каже, такого обладнання їм не вистачало. Не вистачало в нас напрацювань спеціальних з усунення поранень або з зупинення кровотечі при пораненнях кулевих або ножових. І міськрада допомогла нам саме з цими манекенами, з накладками, які можуть імітувати кровотечу різної ступені складності, починаючи від венозної, артеріальної, змішаної. І в цьому процесі, в принципі, можна відпрацьовувати елемент надання першої долікарської допомоги як непритомному бійцю або громадянину, а так і в свідомості. Благодійний банк, в який замість купюр приносять одяг, віднедавна запрацював у Кропивницькому. Заснувала його місцева волонтерка. Принести непотрібні речі і забрати ті, які до вподоби. Безкоштовно тут може кожен. Чим обмінюються, дізнавалася Марія Тарасенко. Черга людей перед входом у банк речей збирається ще до його відкриття. За дві робочі години сюди приходить понад сотня відвідувачів. А розпочалося усе зі спільноти «Віддам даром» у месенджері, розповідає засновниця Альона Глініста. Наразі за власні кошти винаймає приміщення. Самі собі зустрічались, забрали. І прекрасно. Сапоги. Навіть телевізори. Ми два телевізори знайшли. Я подумала, что было бы круто, если бы было официальное какое-то место, чтобы люди не боялись, мог любой человек прийти, что-либо принести, что-либо взять, если хочет. И не тратить деньги, сэкономить хотя бы немного. Ну какой смысл покупать вещь БУ, да, если ее можно взять просто так? Пальта, брюки, посуд, іграшки, книги, меблі, взуття та дитячий одяг. Принести можна будь-що. Головне, аби річ була чистою та мала охайний вигляд, розповідає волонтерка Анастасія Ірха. Я була в неї в вайбер-спільноті, також в інстаграмі побачила її заклик небайдужих приєднатися до її волонтерської діяльності.
В основном приходят пенсионеры, мамочки с детками и молодые девушки. Мужчины к нам редко заходят, не знаю, может, стесняются. Пакети з одягом тим часом принесла і кропивничанка Галина Поповиченко. Про благодійність дізналася в інтернеті. Жінка саме переїздить у нову квартиру, перебрала купу речей. Аби не викидати на смітник, вирішила допомогти іншим. Зараз принесла дитячі речі для хлопчика зимові по сезону. От, дитина виросла, знайомих одні дівчатка, хлопчики нема. Тому принесла, хай люди користуються на радість, кому потрібно. Відвідують банк речей не лише кропивничани, а й жителі області. Одна з відвідувачок приїхала знову українки. Нормально, подобається. Добре, що ви та саме такий магазин відкрили. Бо не кожен же купа, слухайте. Подобається магазин. Купила собі, взяла джинси одні, світерочку такі, курточку. Більш нічого, я другий раз. А от звідки я знала? А бабки наші з електрички тут ходять. Та й ми знали. Приносити непотрібні, але хороші речі містян закликають волонтери. Зробити це можна у вівторок, четвер та суботу з 12 до 14 години. Марія Тарасенко, Володимир Чернишов, телевізійні новини СБН. Погода поки не для прогулянок, тож, можливо, цей вечір варто витратити на те, аби переглянути і вам свій гардероб. Я з вами прощаюся за завтра, а ви не перемикайте, бо далі Марія Тарасенко розповість, що нам обіцяють синоптики найближчої доби. Вітаю в ефірі прогноз погоди. 2 лютого синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду без суттєвих опадів. Вночі та в першій половині дня туман на дорогах ожеледь. Вітер західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від мінус 1 до 4 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів морозу. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі від 0 до 2 градусів із позначкою мінус. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. Сніжно-дощову погоду змінить антициклон. До середини тижня потепліє, а вже вихідними знову підсиляться морози. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».